2 червня Аліна та її мати прийшли до психолога на консультацію. Там же зустрілись і зі знімальною групою «Суспільного Запоріжжя». 27 травня 2020 року мій родич Горлов Віталій Геннадійович скоїв організований напад на мою матір. Він є держслужбовцем, керівником виконавчої служби Хортицького району в місті Запоріжжя. Мати Аліни Маргарита Олександрівна – дружина старшого брата Віталія Горлова. Під час відеозапису попросила не показувати її обличчя. Менше всього в житті я би хотіла. Менш за все в житті я б хотіла представити свою непривабливу сімейну історію на широкий загал. Але Віталій Горлов зі своїм сином переступили всі червоні лінії, які існують в родині. І не тільки образили мене, а й застосували фізичну силу. Напали на мене, порвали одяг, виривали з рук ключі та телефони. Кидали, штовхали. Був ще третій, мені невідомий, весь у татуюваннях. Хто це? Можливо, це вбивця? Це просто жах. Я й досі перебуваю у шоковому стані. За словами Маргарити, конфлікт виник навколо дачі у селі Степанівка Перша, що розташована на Азовському узбережжі. Вона належить матері Віталія Лілії Горловій. Однак її молодший син вважає будинок своєю власністю. Він почав кричати: «Хто ти така? Що ти тут робиш? Забирайся звідси. Це мій будинок. Який там діалог?» Строчив як кулемет. «Це мій будинок». Після цього жінка викликала поліцію. Правоохоронці зафіксували сліди побиття. Тоді ж, за заявою Маргарити, відкрили кримінальне провадження щодо насильницьких дій з боку Віталія Горлова. Варто зазначити, що з 2018 року по ньому та його дружині йде кримінальна справа і справа в господарському суді. Позивач – його мати. Справа про те, про шахрайські дії його та його дружини, про переоформлення, незаконне переоформлення майна та підробку довіреностей. За словами Аліни, конфлікт розпочався ще у 2014 році, коли її дядя Віталій та його дружина Юлія підробили документи на право власності та переписали бабусін дачний будинок на себе. І тільки 4 роки потому бабуся помітила в документах, що вже не власниця свого будинку, після чого подала на свого молодшого сина заяву в поліцію. Тоді, у 2018-му, на нього було відкрите перше кримінальне провадження, каже дівчина. Свекруха каже: «Я його боюся. Він мене просто вб'є. Почав виганяти свою матір звідусіль, де були її об'єкти нерухомості. Вигнав її з київської квартири, відібрав все. Гадав, що ми не втрутимося. Він юрист, і його дружина також. Всі юридичні колізії вони знають, як свої 5 пальців. А рік тому у свекрухи стався інсульт. Вона напівпаралізована. І зараз ми допомагаємо їй в лікуванні». Дії з боку Віталія Горлова по відношенню до своєї родички кваліфікуються як домашнє насильство, а стан постраждалої жінки – як депресивний посттравматичний психоз. Таким був результат тестів, запропонованих запорізькою психологінею Іриною Кураченко Маргариті Горловій. Раптовий такий напад, і були погрози, дуже конкретні погрози щодо життя. І тому жінка зараз не відчуває себе в безпеці і турбується про життя і безпеку своїх близьких. Повідомлення про вчинення насильства психолог планує направити до Національної поліції в Запорізькій області, а також до Центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді з метою перевірки всіх обставин інциденту, що стався 27 травня. Коментар самого Віталія Горлова щодо застосування фізичної сили по відношенню до його родички отримати не вдалось. Чиновник не відреагував на наші телефонні дзвінки. Алло, добрий день, ще раз. Добрий день. Ні, вони ще не приїхали, що в області. У них совіщання. Годину тому до нас зателефонувала донька побитої жінки Аліна Горлова і повідомила про те, що разом із мамою зустрічалася з керівником Віталія Горлова Іваном Легостаєвим. Обговорювали питання, чи має юридичне та моральне право обіймати високу державницьку посаду людина, яка застосовує насильство до своїх близьких і на яку відкрито кілька кримінальних проваджень. Іван Легостаєв повідомив жінкам, що це ще не доведений факт, що посттравматичний синдром Маргарити Горлової, викликаний насильницькими діями саме з боку Віталія Горлова.